Bonsoir, c'est moi Nicolas Singer et mon opérateur qui m'a fait pour vous aider. Усім привіт! Вітаємо вас святом студента! Правильно, ні? Я вам хочу сказати, що вітати наперед, це все одно, що поминати наперед, знаєте? Ну, от 19-го, 18-го, 20-го, я вас поздравлю. 23-го ми вас привітаємо в кафе «Борчайка». Ну, а зараз хочемо подарувати вам гарний настрій і першу пісню, яку ми заспіваємо, буде називатися «Все клуб», щоб у вас настрій залишався такий завжди. Ви чуєте чи ні? Тоді поїхали! Thank you.
Oh,
same znają. Z pomplamą każdy chce się to ma. I co zrobił? Dziękuję bardzo! Dziękuję! Właśnie Jabłoski, Wrót, co Jerzy Kultepy i Woła! Ja pytam, co Jerzy Kultepy? Nie? To Akwytośka, co Jerzy Kultepy, na 20 będzie do Słowota, a wy to będzie KM. Można się zbić.